партія. Пане Голово, ви хочете лаконічно, я вам скажу лаконічно. Закон, термін дії якого ви продовжуєте, антиконституційний, зраджує національні інтереси українців і зраджує безпеку нашої держави. Фракція Радикальної партії єдина, яка голосувала проти в повному складі цього закону. Колега виходить з БПП, розказує, нам треба цей закон для дипломатії. Інший розказує, нам треба цей закон для міжнародних союзників. Ні дипломатія, ні міжнародні союзники не можуть бути підстав для того, щоб торгувати національними інтересами України, для того, щоб під тиском змінювати конституційний лад, змінювати конституцію і узаконювати російську агресію в Україні. Ми категорично проти того, щоб сепаратисти, путінські найманці, були місцевою владою на Донбасі. Ми категорично проти федералізації України. Ми категорично проти того, щоб конституцію Україні писали чи в Москві, чи в Мінську, чи в Брюсселі, чи де завгодно. Українську конституцію, український державний влад, українське життя, виключний суверен український народ. Тому наша команда за цей закон голосуватиме проти. Але я хотів би нашим колегам, які блокували вчора трибуну парламенту, нагадати одну істину. Архіви не горять. Ось результати голосування. 17 березня 2015 року нова редакція закону про особливий статус для Донбасу. І всі ті, більшість із тих, хто вчора блокував трибуну, голосували за цей закон. У мене питання, чому ви тоді не голосували проти? Чому ви, пані Сироїд Оксана, чому ви голосували за? Пан Сіменченко, чому ви голосували за? Щоб терористів обирали, щоб легалізувати їх як місцеву владу. Чому ви не голосували? Дякую, колеги. 30 секунд. Ви цим голосуванням узаконили мінські домовленості, проти яких ви сьогодні виступаєте. Тому команда Радикальної партії не підтримує цей законопроект. Ми проти легалізації терористів і російської окупації на Донбасі. Колеги, в зв'язку з ситуацією в залі я буду давати по одній хвилині надалі.